Україні потрібно декілька програм державного іномовлення. Дійсно потрібен російськомовний телеканал, тому що російськомовних людей в світі дуже багато. Вони є в США, вони є в Канаді, вони є в Я хочу уточнити тут. Ви маєте на увазі цей канал, який буде спрямований на зовнішню аудиторію, не на окуповані території? На зовнішню аудиторію. Нам потрібен російськомовний телеканал, який буде транслювати український порядок денний для російськомовних. Тому що російськомовні в Німеччині, або в Італії, або в Росії, вони дивляться російське телебачення. Альтернативи цьому, в принципі, немає. Є телеканал «Настоящее время», який фінансується з державного бюджету США. Ну, це один такий телеканал. Я вважаю, що Україна хоче впливати на стан сприйняття. Але це ви маєте на увазі current time, і він, в принципі, висвітлює події, які відбуваються на пострадянському просторі, не лише Україна. Україна, як... Ми маємо інформувати цих людей про те, що відбувається в Україні, і ми маємо давати український погляд на події, які відбуваються за межами України. Це дуже важливо. Нам потрібно російськомовній аудиторії доносити, що українці думають про події у себе і про події за кордоном.